Так, ну і нарешті розпочинаємо четвертий модуль нашого циклу лекцій. Також нарешті і дочекались, так? Принципи побудови сучасних блокових шифрів, але дошка не настільки велика. О. Отже, що ми маємо? Ми розглядали класичні шифри, ми розглядали теорію Шеннона, яка певним чином описує. Ну давай вже, давай, через камер. У вічність одразу. Ось. І потім ми розглянули матапарад булевих функцій, тому що сучасні архітектури обчислювані, вони всі зав'язані на біти, і перетворення у них — це перетворення над бітами. Ось. І наразі ми будемо формулювати, як, поєднуючи ідеї класичної криптографії, ідеї формальних доведень стійкості, поєднуються із ось цими обчислювальними засобами, і в що воно перетворюється. І так. Отже, віднині і надалі ми розглядаємо всі вхідні повідомлення та всі шифр-тексти як бітові рядки. Ну, не обов'язково, але зазвичай у багатьох випадках, у 99,9 випадків, це також будуть бітові рядки певної довжини. Ми будемо розглядати алгоритми шифрування на цих множинах, ну, згідно формального визначення шифросистеми, так? І ці алгоритми шифрування будуть поділятися на два великих класи. Ні, ну насправді в нас ще є верхня класифікація, так, алгоритми шифрування поділяються на симетричні, асиметричні та квантові. Так? В асиметричних алгоритмах ключ для розшифрування і ключ для шифрування — це два різних ключі. Ось. В симетричних це або один ключ, або ключі, що легко обчислюються один через одного. Ну, але оскільки у нас курс симетрична криптографія, то наразі ми зосереджуємося на симетричних алгоритмах. І вони... поділяються на два класи. Це блокові шифри. І блокові шифри — це алгоритми шифрування, які поділяють вхідні повідомлення на блоки фіксованої довжини і перетворюють їх у повідомлення фіксованої довжини шляхом застосування певних перетворень із ключа. Отже, блокові шифри — вони оброблюють дані блоками фіксованої довжини. О. А потокові шифри, вони шифрують дані посимвольно, ну, знов таки, в потоковому режимі, так? Без потреби повертатись до попередніх даних. Ну, я і те, і інше буду ще формалізувати. Наразі ми зосередимось на блокових шифрах,
Але, ну, знов таки, звідкиля така класифікація, звідкиля такі ідеї? Ну, насправді це дуже абстрактне узагальнення понять моноалфавітної підстановки та поліалфавітної підстановки. Тобто блокові шифри, вони оброблюють блоки фіксованої довжини, але ну, ця обробка є однаковою для кожного блоку, тому це певний аналог моноалфавітної підстановки. Алфавіт лише у нас буде величезний. Так? А потокові шифри, вони біт за бітом шифрують дані, і відповідно шифрування біту буде залежати від поточного стану і буде змінюватись в залежності від позиції символу тексту. Тому це певний аналог поліалфавітної підстановки. Ось. Тобто ми ці два поняття, що йшли з класичної криптографії, наразі винесли на належний рівень формалізації. Ось. Ну і відповідно. Блоковий шифр – це перетворення, що має вид ось такий. Де це в нас n-бітові рядки, які ми трактуємо як вхідні повідомлення або відкриті тексти. K – це множина ключів. Це множина вихідних шифротекстів. Вона також є рядками фіксованої довжини n. Зазвичай K – це також множина бітових рядків, можливо, іншої довжини. Ну, ми наразі не будемо себе обмежувати цим. Якщо будемо, то я буду про це казати. Так? Ось. Відповідно, блоковий шифр є шифруючим перетворенням, і всі властивості шифруючого перетворення для нього повинні виконуватись. Тобто, воно повинно бути ін'єктивним для кожного фіксованого значення ключа. Ну і оскільки у вас множини відкритих текстів та шифротекстів співпадають, то з ін'єктивності випливає об'єктивність. Так. Ну і відповідно, якщо воно об'єктивне при кожному значенні ключа, то існує зворотнє перетворення, яке ми звемо функцією розшифрування. Ось. Ну, тобто в нашому випадку оскільки шифр є об'єктивним відображенням, то функція розшифрування – це просто зворотня функція для фіксованого параметру k. Для різних k це будуть різні функції, відповідно. Так? Це повинно бути зрозуміло. Це зрозуміло? Добре. Тепер як його будувати? Я, здається, якусь красиву назву вчора вигадав. О, в мене тут приклади є. Ти диви. Приклади. Ну, шифр Цезаря. Блоковий чи не блоковий? Блоковий. Блоковий, якщо обмежуватись одним символом в якості блоку. Шифр Віженера – блоковий по довжині ключа. Шифр Хілла – блоковий. Решітка Кардано – блоковий. Також блоковий. Тобто Цезар, Віженер. Тобто всі ці класичні шифри можна розглядати як певні приклади блокових шифрів. Ну, з певними умовами на те, що в нас множина вхідних повідомлень та множина шифротекстів. Ось. Ну, але ж тоді, чи є в нас не блокові шифри? Одна рада була. Наприклад. Так. Шифр Вернама, або, наприклад, шифр Віженера із автоключем, в якому шифрування безпосередньо залежить від літер попереднього тексту.
Це не блокові шифри. Скажімо, роторні шифратори на кшталт Enigma, їх можна розглядати як блокові шифри, бо десь там колись воно почне повторюватись. Але розміри цих блоків будуть настільки великі, що простіше їх розглядати як потокові шифратори. Ось. Ну там дійсно, там розмір блоку, ну у нас стільки текстів не виникне ніколи. А якщо, наприклад, розглядати, якщо у нас є шифр Ведлема, і у нас задовжений 1024 біт, наприклад, ключі генеруємо, тоді, в принципі, коли... Тоді це на шифр Вернама. А? Тоді це на шифр Вернама. Якщо в тебе дозволяється повторення ключів, або ключі довжини, що не дорівнюють відкритому тексту, то це на шифр одноразового блокноту. Бо всі властивості, зокрема цілком таємність, вони порушуються до цього. Але дивіться, для того, щоб використовувати шифр Вернама, ми скажімо, генеруємо великий ключ, а потім парціонально його розбиваємо. Якщо з'єднати ці повідомлення, тоді це ж буде один дуже великий. Тебе на вході дані фіксованої довжини? Ні. Ні, все, це не блоковий шифр. Дуже простий критерій. Так. Так. Отже, тепер. Принципи побудови та властивості блокових шифрів. Я тут одразу і властивості, і принципи побудови, тому що воно це все пов'язане одне з одним. Так, ну, перше, очевидне. Так, ми його заклали насправді у визначення блокового шифру. Блокові шифри повинні розшифровуватись. Так, тобто об'єктивність відображення. Навіщо це повторювати, але ну, існують інші класи шифрів, наприклад, рандомізовані шифри, які вже ну, мають вигляд дуже схожий на блокові, але містять собі ще додаткові параметри рандомізатор. Відповідно, вони вже не об'єктивні, там є ін'єктивність. Ну, але ну, це інший клас шифрів, він вимагає іншого розгляду. Так? Ну і там існують інші там. В асиметричних шифрах також там є багато випадків, коли відображення, власне, не є об'єктивним, але з нього можна побудувати гарну криптосистему. Так, ну тут так зрозуміло. Далі. Нам потрібен компроміс між довжиною ключа та рівнем надійності нашого шифру. Ну, скажімо так, розумною. Ну, давайте не надійністю, а стійкістю до атак. Значить, про що це? Ну, в нас ідеальний шифр — це шифр, який реалізує випадкову перестановку на n-бітових векторах. Це, власне, як означення, можна його записати. Ідеальний шифр, ви взагалі нічого не можете з шифротекстів, з співвідношень між шифротекстами та відкритими текстами, з можливо якихось бітів ключа, нічого знайти, бо на всіх інших даних воно буде вести себе випадково, зовсім випадково, ідеально випадково. І нам би бажали, щоб наші блокові шифри були ідеальними.
Але скільки в нас існує перестановок на множині адбітових векторів? То в нас існує 2 в степені n факторіал підстановок. Для того, щоб параметризувати таку кількість, давайте просто візьмемо n дорівнює 64, так? Скільки в нас буде перестановок? Застосовуємо формулу Стерлінга. Корінь з 2π, 2π. Я пам'ятаю формулу Стерлінга. Хто не пам'ятає формулу Стерлінга? Ага, ну добре. Треба пам'ятати. Щось ось таке. Але наразі я буду дуже грубо оцінювати кількість цих перестановок. У нас 2 в степені 64 факторіал. Дуже грубо можна оцінити, як 2 в 64 поділити на е в степені 2 в 64. Є нехай дорівнює 4. То буде 2 в степені, а це 2 в другій, значить 62 помножити на 2 в 64. 62 нехай дорівнює 64. Ось. 2 в степені 64 це 8. Ну нехай тут буде 70. Це дуже грубі прикидки, але щоб ви лише бачили порядок цих цифр, так? Тобто існує ось така кількість підстановок на множині бітових векторів довжини 64. Щоб їх параметризувати усі, яка довжина ключа вам потрібна? Логарифм від кількості? Та вас в жодному разі не виникне ключа такої довжини. Це більше, ніж увесь банк пам'яті планети Земля наразі. Ну, ось. Тому, як це? Не печально? Печально? Сумно. Сумно, так. Як це не сумно для нас? Ми не можемо нашим блоковим шифром параметризувати усю множину всіх підстановок, щоб реалізувати ідеальний шифр. Не можемо суто практичних причин. Тому наразі ми будемо використовувати ключі короткі. Але вони повинні бути достатньо довгими, щоб завадити повному перебору, так, атакам брутфорса. І настільки довгими, щоб відрізнити наш шифр від випадкової перестановки за розумний час було неможливо. От тоді ми досягли своєї мети. Ми не реалізуємо ідеальний шифр, але ми робимо так, щоб зловмисник не міг відрізнити наш шифр від ідеального. Бо наш зловмисник, з точки зору практичної криптографії, він обмежений у ресурсах. В нього час життя — це час життя Всесвіту, і кількість ресурсів, які йому досяжно, це лише те, що наразі є на планеті Земля. Все. Так. Тобто ми кажемо, що ключі в нас повинні бути достатньо короткими для того, щоб і ними було зручно користуватись. Але достатньо довгі. Щоб завадити повному перебору. Ну і наразі в алгоритмах блокового шифрування довжина ключа — це зазвичай від 128 до... От, від 128 до 512 бітів. Можна більше, але ну, я не пам'ятаю таких алгоритмів сходу, які б вимагали більшого ключа. Перебрати 128 складно, тобто від брутфорсу ми захищені, а кількість перетворень, ну, підстановок, які можна параметризувати такою кількістю ключів, ну, вже достатньо для того, щоб
там можна було щось таке довести. Там не дистингуш. Нерозрізнюваність від ідеального шифру. Да? Принципи Шанона. Ну, Шанон все це вигадав, принципи також він вніс. Вам їх Михайло Миколаївич вже формулював. Перемішування. Так, я їх завжди плутаю, тому наразі буду шпаргалка. Розсіювання. Значить, англійською відповідно diffusion. Наразі ми будемо формулювати цю властивість таким чином. Імовірності всіх статистик у шифр текста. Ні, погано. Краще так. Всі статистики шифр текстів повинні бути рівно імовірними. Шанон в оригінальних працях він трошки вужчий варіант брав. Він розсіювання формулював у термінах лавинних ефектів. Тобто зміна значення одного біту входу повинна призводити до непередбачуваної зміни усіх бітів виходу. Так? Ну, нам наразі треба розглядати в більш ширшому сенсі. Ми повинні обмежуватися не лише лавинними ефектами, а розглядати взагалі все, за що може зачепитись криптоаналітик. Перемішування. Confusion. Українська Вікіпедія використовує термін плутанина. Знайти б того, хто це написав. Ось. Але плутанина, вона також десь містить певний сенс. А задача зробити так, щоб кожен біт шифру тексту залежав від усіх бітів відкритого тексту та усіх бітів ключа максимально складним шляхом. Тобто ще раз, кожен біт шифру тексту повинен залежати від усіх бітів відкритого тексту та усіх бітів ключа максимально складним чином. Ну, знов таки, як? Можна питання, а ми от, коли кажемо статистика, маємо на увазі статистика в термінах теорії ймовірності? Ну так, функція від вибірки, так. Ну, наразі нас цікавить не формальне визначення, що таке статистика, а практичний сенс, так? Будь-яка властивість блокового шифру, за яким можна зачепитись, і яку можна використати для того, щоб знайти або ключ, або частину ключа, або повідомлення, або частину повідомлення, яке було зашифровано. Так? Якщо всі такі, ну, у відкритих текстах у нас можуть бути довільні, взагалі кажучи, статистичні нерівні імовірні. Ох, сказанув, так сказанув. В общем, вхідні тексти можуть бути розподілені як завгодно, так? Але після шифрування все повинно бути ідеально рівно. Бо тоді в нас немає взагалі ніякої інформації про те, що там було на вході і який там був ключ. Так. Розсіювання, перемішування. Записали, так? Знов таки, чому перемішування таке? Якщо в нас залежність не від усіх бітів, то ми зменшуємо перебір для криптоаналітика, так? Якщо залежність не від усіх бітів ключа, то він спочатку буде шукати оці біти ключа, а потім всі інші. І бац, brute force вже має суттєво менше значення, меншу складність. Якщо у вас залежність є
Але, скажімо, вона лінійна. Ну, знов таки, будуємо величезну систему лінійних рівнянь і розв'язуємо її. Що ми держимо? Ну, ефективний злам нашої шифр-системи. Якщо у вас система квадратичних рівнянь, ми можемо використати техніку лінеаризації. Тобто усі добутки змінних, x, y, y, замінюються на нові змінні, одержуємо знову величезну систему лінійних рівнянь і розв'язуємо її. А потім усі розв'язки перевіряємо, щоб там змінні збігались між собою. Ось. Ну, тому знов таки... Ці визначення, вони неформальні, так? Це, власне, ідеї, якими ми користуємось, коли розбудовуємо блокові шифри. Щоб їх формалізувати, нам потрібно щось інше. А саме, що нам потрібно? Нелінійність. Кореляційний імунітет. Лавинні ефекти. Невираженість. Згладжування. Всі ці властивості булевих функцій, які ми розглядали, вони всі випливають з певних попиток формалізувати ці дві речі. За що у нас буде, де у нас буде застосовуватись нелінійність? Для перемішування, так. Бо вона гарантує нам складну залежність між входами та виходами, так? Де у нас використовується кореляційний імунітет? В розсіюванні. Тому що ми нівелюємо інформацію між входом та виходом. Так? Входи у нас при цьому, вибачте, виходи стають рівноймовірними. Так, в певному сенсі. Так само лавинні ефекти, так само невиривність, так само згладжування. Це все просто різні аспекти того, що ми вкладаємо в ці дві ідеї. Ням? Ось. Ну і ми пам'ятаємо, до чого це призвело. Ми не можемо гарантувати всі ці властивості одночасно. Бо булеві функції мають або одне, або інше, але не одночасно усе. Щоб ось це побороти, Шанон запропонував техніку ітеративності. Ми будемо будувати блоковий шифр як послідовність простих раундових перетворень, які будуть нам забезпечувати або розсіювання, або перемішування. Або, ну так, розсіювання, перемішування. І ще додавання ісключень іноді, щоб відрізняти ці перетворення між собою. Ці перетворення можуть бути прості, але якщо їх багато, то в сукупності воно вже починає не ламатись нашим аналітикам. Ну, з формальної точки зору. Так, я там ще щось хотів сказати. Так, ну ще раз. Ітеративність. Так, це побудова блокового шифру шляхом застосування певної кількості простих, відносно простих шифруючих перетворень, параметризованих власними ключами. І ці перетворення будуть нам забезпечувати або розсіювання, або перемішування, або і розсіювання, і перемішування, ну, в певному балансі. Так? Загальна схема. Дуже проста, насправді. Так, я зараз буду малювати. Ітеративний блоковий шифр виглядає таким чином.
формальної точки зору, це буде застосування R разів. Певної функції f. Цю функцію f ми звемо раундовим перетворенням або раундовою функцією. Раунд, а в деяких джерелах ще залишився термін цикл. Відповідно, циклове перетворення. Ой. А послідовність K1, KR – це результат певної процедури KS, яка зветься ключовий розклад. Більш коректною називати процедурою генерації раундових ключів. Ось. Відповідно, у вас є вхідний блок, у вас є ключ шифрування. З ключа шифрування генерується послідовність раундових ключів. І є раундові перетворення, ви застосовуєте DX перетворення F із ключем K1. До результату застосовуєте перетворення F із ключем K2. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, і тут К3 написав, звісно, що тут КР повинно бути, так? Наприкінці F із ключем КР і одержуєте шифротекст Y. Ням? Функція, F має бути одні і ті самого часу? О, дуже гарне питання. Не обов'язково. Раунди шифрування можуть бути різними. Навіть за структурою, а не тільки за ключем. Оце зафіксуйте. Так, раунди можуть бути різними, але я тут їх пишу однаковими, бо так простіше. Бо куди мені ще тут впихнути один індекс? Ну, можна якось там ось так писати. Але ну нафіг. Ось. Але в загальному випадку раунди можуть відрізнятися один від одного. Ням? Так. Ще одне питання. У нас... Ані. Люблю такі випадки. Так, що я забув? Я щось забув знову. Я завжди щось забуваю. Нічого не забув. Добре. Так, і останній принцип, який не є обов'язковим, а є дуже зручним. От є у вас ітеративний шифр, так? Ну, бачите, що він складний. Оця схема, вона вже стає якоюсь навороченою, так? Чим більше раундів шифрування, тим нам здається, ну, що воно повинно бути добрим, так? Ще кращим і кращим. Але чим більше раундів, тим повільніше воно працює. Так? Тобто тут знову потрібен якийсь розумний баланс між кількістю раундів, що забезпечує нам криптографічну стійкість, та швидкістю роботи цього шифру. Дуже зручний принцип. Це інволютивність. А, так що таке інволютивне перетворення? Це як два рази тестувати, отримуємо одного часткового зору. Ну, зворотність для нього дорівнює йому самому, так? Тобто, так погано. Тобто фі інволютивне перетворення, якщо для кожного ікса виконується ось така рівність. Так от, якщо в нас шифр є інволютивним, то це дуже зручно у тому сенсі, що замість того, щоб писати окрему процедуру шифрування, окрему процедуру розшифровування, ви можете використовувати одну і ту саму процедуру. Так? Але, звісно, це дуже погана властивість, тому що якщо у зловмисника є пристрій, з якого є вшитий ключ, і він нас шифрує,
Ось. То йому не потрібно ламати ключ, він просто ще раз шифрує шифротекст і бац, одержує відкрите повідомлення, так? Тому для ітеративних шифрів ця властивість не використовується ось в такому безпосередньому вигляді. Ми її сформулюємо в якості такої леми. Так от, якщо в нас раундове перетворення F є інволютивним при довільному значенні ключа, тут ще IDX треба написати. Тобто, якщо в нас раундове перетворення є інволютивним, то розшифровуюче перетворення нашого ітеративного шифру має вид f від k1, f від k2, f від kr від... Так, тут краще y писати. Тобто, бачиш, щоб зашифрувати, ми повинні подавати раундові ключі у порядку k1, k2, k3, kr, так? Щоб розшифрувати, ми беремо те саме перетворення, але змінюємо порядок раундових ключів від останнього до першого. Ось. Ну, відповідно, це насправді два різних перетворення. Бо, ну, для нас раундові ключі мають якусь вагу, так? Але реалізація їх буде однаковою. Бо вона відрізняється лише вхідними параметрами. Для шифруючих перетворень подаємо в одному порядку ключі, для розшифровуючих – в іншому. Так. А не потрібно, як кремово, ну, повідностивості, щоб не випадало? Що саме? Ну, ми ж зараз говоримо про функції раундові, і ці раундові функції не мають мати групові властивості. Ну, наприклад, ні, ну звісно, але ми з вами не вводили групові властивості у лекціях. Ну, якщо у вас шифруючі перетворення утворюють групу, так? Шифрування на двох різних ключах – це еквівалент шифрування на якомусь третьому ключі, то вся ця схема розвалюється, тому що ви не можете вийти за межі цієї групи. Ось. Ну, відповідно, для ітеративних шифрів треба доводити, що раундові перетворення не утворюють групи, і все. Ось. Це складно, якщо що. Для DES 20 років доводили. Ось. Так.